Всеукраїнський гандбольний турнір «Золота осінь» традиційно відбувається в Городенці. Цьогоріч його присвятили пам'яті воїнів, що загинули в час російської агресії. Мати загиблого воїна Любов розповіла, що її син з юних років відвідував цю спортивну школу, а перед війною займався тут спортом. Працював ювеліром, але сидіти вдома у час війни не зміг. Почалася війна 24 лютого. Перший день війни він позвонив до мене з Франківська і сказав: «Мамо, ви чули, що війна?» Я сказала, відповіла, що чула. «Що мені робити?» Я кажу: «Ну що робити, дитину? Ти на Україні? Чекай на повістку». Він каже: «Мам, я не буду чекати на повістку». Він у п'ятницю приїхав додому, в суботу він вже пішов на військомат. І в неділю він проходив вже меддогляд. Сьогодні рівно 4 місяці, як загинув мій син під Бахмутом. Начальник відділу Міністерства у справах ветеранів Івано-Франківської області Володимир Веркалець каже, що такі турніри, хоча й важко, сприймаються родинами загиблих, однак виховують у молоді патріотичний дух. А це в майбутньому буде у нагоді нашій державі. Чиновник каже, що приїхав на турнір не з порожніми руками. Сьогодні ми для родин, які будуть тут присутні, в тому числі для всієї Городенківської територіальної громади, привезли певну допомогу від Червоного Хреста. Тобто це все говорить про те, що рідні, які залишилися, не будуть осторонь уваги як і зі сторони держави, так і обласної ради, так і міської влади окремої територіальної громади. Завжди будемо робити для того, щоб і пам'ять про наших героїв жила, і рідні, які залишились, щоб знали, що ми пам'ятаємо. Президент обласної федерації гандболу зазначив, що Городенківщина на сьогоднішній день є лідером цього виду спорту на Прикарпатті. Певен, що і на цьому турнірі відкриються нові талановиті гандболістки. Діти перспективні, у нас є дуже гарні традиції в Городенці. Зараз населення 10 тисяч, а дає 5 збірниць України. У нас зараз кандидатки в збірну України в Городенці. І в цьому році ми плануємо ще й непогано дітьми виступити. Якщо дістанемо кошти, то діти ще й будуть виступати на Україні. Будемо дивитися, як воно буде получатися. Тренера традиційно сильні, традиції в Городенці сильні. 12-річна Влада розповіла, що половину свого життя віддала гандболу. Тут у неї багато друзів. Мріє зіграти у збірній України. Для мене це цікаво і мене дуже захоплює цей вид спорту. Для мене саме перше – це перемога. Тож після надважкої та запеклої боротьби визначилися і призерки турніру. Переможцями стали гандболістки із Городенки. На другу сходинку п'єдесталу зійшли тернополянки. Замкнули трійку призерів – жидачівські спортсменки. Із Городенки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».